У студії Лідія Середюк. Вітаю. Через дефекти на електропідстанції арматурного заводу та його борг за електроенергію без світла та води може залишитися частина Івано-Франківська. Також це вплине і на зліт літаків. Про це нам розповів Олег Сенек, технічний директор Прикарпаття Обленерго. В роботі один трансформатор і другий включати в роботу не можна. Ну і ми їдемо на пониженій надійності. Якщо би так щось сталося ще й з другим трансформатором, то вся підстанція гасне і разом з нею споживачі, які іншого живлення, крім підстанції арматурний завод, не мають. Це із таких найважливіших, це є водоканал. І частина міста втратить воду, якщо би так вимкнувся водоканал. Далі, одне із живлень аеропорту, також від підстанції арматурний завод, ну і всі споживачі від РП-4, це є район Вилмарту. І ця вся ситуація ускладнюється боргом. Арматурний завод перестав платити за спожиту електроенергію і близько 1,5 мільйона гривень заборгував нам уже. У Івано-Франківському драмтеатрі сьогодні відбулося вручення дипломів іноземним студентам – медикам Національного медичного університету. Цього року він випускає більше 200 студентів, які приїхали вчитися до Івано-Франківська з різних країн світу. Ми раді, що ми випускаємо сьогодні найбільший курс в історії університету іноземних студентів. А скільки саме? 350. Скажіть, будь ласка, чи багато залишається тут, чи багато повертається в Україну? Ми нічого не можемо на даний час сказати, тому що міністерство підготовило якісь нові плани, що не буде в Україні після дипломної освіти для іноземців і для українців не буде клінічної ординатури. А вони переважно були на клінічній ординатурі. Вчора ввечері у Калуші водій врізався у дві автівки та збив велосипедиста. Із закритою черепно-мозковою травмою велосипедиста доправили у відділення нейрохірургії Калуської районної лікарні. Подробиці аварії телефоном розповіла речниця головного управління Нацполіції в області Мирослава Белдик. Близько 19 години 20 хвилин 26-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем марки Volkswagen Golf, грубо порушуючи правила дорожнього руху, проігнорував червоний сигнал світлофора, виїхав зі сторони вулиці Шептицького в напрямку вулиці Євшина і при цьому допустив зіткнення з автомобілем Opel і автомобілем Volkswagen. Після чого він наїхав на велосипедиста, який рухався на зелений сигнал світлофора. Водій намагався втекти з місця пригоди, але неподалік був затриманий перехожими громадянами. Він пояснив, що був у шоковому стані, злякався і тому такі були його, скажімо так, трохи неадекватні дії. Усі водії-учасники були тверезими. За цим фактом розпочато і проводиться досудове розслідування. Верхнянська об'єднана територіальна громада – одна з перших трьох на Прикарпатті. Її створили 2,5 роки тому. Тоді 12 населених пунктів, а це більше 10 тисяч жителів, об'єдналися в одну громаду. Чи змінилося життя людей за цей час? Вчора під час прес-туру у цю громаду дізнавалася Ірина Андріїв. Ремонт закладів освіти, особливо створення садків, медицини, культури, комунальних доріг, зокрема бетонним покриттям. Освітлення вулиць – ось основні досягнення Верхнянської об'єднаної територіальної громади за 2,5 роки існування. Освітлення зробили і контролюють, лампочки міняють, там, та що. Працюють, не можу я сказати, що ні. Василь Гладій проживає у Довгому Войнилові. Чоловік скаржиться на відсутність сполучення із центром ОТГ. Їдеш на Калуш, а з Калуші у Верхню маєш 15 рублів Калуш довгою і 10 рублів у Верхню. Яка нам вигідь? Нічим їхати. Автобуси не ходять. Один, що йде, гуменівський автобус, йде в перекоси, ну з Калуша, то коло 3-ї години. Як може людина доїхати у Верхню у 3-й годині після обіду, як там вже нікого нема? Станьківський фельдшерсько-акушерський пункт має нове медичне обладнання та найнеобхідніші ліки. Він єдиний із 8 в громаді, потребує ремонту. Має зробити тепло і підлоги. Угу. Бо в нас є один конвектор, плитка газова є, а ще в другій кімнаті не підведений. Голова Верхнянської ОТГ Микола Філіпович розповідає, що проблемою для них є дороги обласного значення та школа Довгобуд у Заводці. Найбільші проблеми зараз у нас є дороги, які належать службі автомобільних доріг, але зараз їх передали на УКБ. Я думаю, на слідуючий рік держава буде ставитися трошки до доріг краще. Ми вже добивалися, аби цю школу
відновити, але це треба велике фінансування, бо дійсно у селі Заводка навчаються в трьох закладах – в школі, в народному домі і їдальні в третьому закладі. У Рогатинському районі сьогодні на стадії утворення Букачівської ОТГ. Її представники приїхали запозичити досвід у колег із Верхнянської громади. Ми одноосібно не зможемо вирішити ті питання, які є нагальні для нашої маленької громади. І об'єднавшись, ми думаємо, що ми ці питання вирішимо тільки разом, бо вже такий час ми вже дійшли до того, можна сказати, краю, куди відступати вже нема куди. Ірина Андріїв, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати». Щосереди волонтери спільноти Святого Егідія роздають їжу безпритульним, спілкуються з ними і називають їх своїми друзями. Така акція «Милосердя» відбудеться і сьогодні. Про це розповідає учасниця спільноти Святого Егідія Ірина Тимчук. Сьогодні о 18-й годині спільнота Святого Егідія збирається на площі Шептицького у дзвіниці. І, як зазвичай, буде готувати бутерброди, приносить також теплу їжу, коротенька молитва з нашими друзями. І після цього будемо роздавати їжу нашим друзям-безхатькам. Ми робимо близько 60 бутербродів і розділяємось. Одна частина людей залишається у центрі, а інша прямує на вокзал. І там вже на нас чекають наші друзі і отримують їжу. Також ми з ними спілкуємось, тому що їжа – це важливо, але стараємось сіяти також зерна любові і добра. Друге місце на чемпіонаті України з тенісу посіли юні прикарпатці. Найкращий результат показала команда хлопців – це Олег Ладим, Олег Філіпов та Онуфрій Гоян. Змагання відбувалися в Умані, що на Черкащині. 59 хлопчиків та 46 дівчаток взяли у них участь. Переможцями стали збірні Києва та Дніпра. У мене наразі все. З вами була Лідія Середюк. Я передаю слово моїй колезі Вікторії Ковцун, яка вже готує для вас інформаційний випуск. Він вийде о 17-й годині.